Бахмацька міська лікарня. Цієї ночі сюди госпіталізували 10 травмованих після ДТП. Серед них і 10-річна дівчинка, яка була пасажиркою легковика. Невропатологи, травматологи і хірурги впродовж ночі оперували і надавали першу допомогу. Це травми, черепно-мозгова травма. От. Є і переломи черепів, відкриті, закриті переломи. Є травми нижніх кінцівок, травми грудей. Травми хребта, переломи хребта є, так що травми тяжкі. Одразу ж надавалась первинна медична допомога, робилась первинна хірургічна обробка рани. От, тобто деякі операції робились одразу. От. Одразу дехто на витяженні знаходиться в травматологічному відділенні. От, в кого були вивіхи, поправлено вивіхи. 8 людей зараз у стабільному тяжкому стані перебувають у Бахмацькій міській лікарні. 2 – на амбулаторному лікуванні. Ще одна травмована – водійка кросовера. Жінка у важкому стані перебуває у Ніжинській центральній міській лікарні. В неї черепно-мозкова травма, грудної клітини і численні переломи, розповів генеральний директор лікарні Олександр Костирко. Аварія сталася біля села Городище о 9:30 вечора 9 січня. За попередньою інформацією, водійка Toyota RAV4 не впоралася з керуванням, виїхала на зустрічну смугу і зіштовхнулася з мікроавтобусом Renault Master. Внаслідок зіткнення водіїв транспортних засобів затисло деформованими конструкціями понівечених автомобілів. Рятувальники за допомогою спеціального гідравлічного інструменту деблокували постраждалих водіїв та передали їх медичним працівникам. У салоні легковика з жінкою була 10-річна дівчинка. Вона у важкому стані з черепно-мозковою травмою перебуває у реанімації Бахмутської міської лікарні. Дитинка у нас знаходиться в реанімаційному відділенні, там дивились невропатологи, робили рентген. Там є закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку. От, на даний час ми нічого там оперувати не потрібно було. От, консультували з дитячими нейрохірургами. От, в принципі, вони готові взяти цю дитину на лікування. Обласна лікарня чи там чи Ахмадет. Водія маршрутки прооперували цієї ночі. Він у важкому стані. Всі госпіталізовані до Бахмутської лікарні у свідомості. У поліції відкрили провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Її санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з можливим позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.